Пісня тринадцята Зміст тринадцятої пісні. Тридцять четвертий день і ранок тридцять п'ятого. Одісей, нагороджений щедро царем Алкіноєм, царицею Аретою і Феаками, залишає з наближенням ночі їх острів. Він засинає Тим часом корабель Феакійський, швидко закінчивши своє плавання, досягає ітаки. Наблизившись до форкінської пристані, мореплавці виносять сонного Одіссея на берег і там залишають його з усіма скарбами, які він одержав від феаків, а самі віддаляються. Роздратований Посейдон. Перетворює їхній корабель у скелю. Одісей прокидається, але не впізнає своєї землі, яку Афінна вкрила густим туманом. Богиня зустрічається з ним у вигляді юнака. Він розповідає вигадану пригоду, тоді Афіна відкривається йому, прибравши вигляд діви. Сховавши Одісеєві скарби у гроті на яд, богиня дає йому настанову, як помститися на женихах, перетворює його у злиденного старця і, наказавши йому йти у глиб острова до свинопаса Евмея, сама відлітає в Лакедемон до Телемаха. Від плиття Одіссея з країни феаків і прибуття до ітаки. Так говорив Одіссей, і тиша навколо настала. Мов зачаровані всі в звечорілих сиділи по коях, Зрештою, так Алкіной, озвавшись до нього, промовив як уступив Одісею на мідний поріг ти у дім мій, високоверхий, то певен я, що й до свого незабаром вернешся ти без блукань, хоч багато зазнав їх раніше. Вам же, старшина шановна, що в домі моєму іскристе, п'єте пошани вино і наслухаєте співу аедів, Ось що до кожного і всіх вас, звертаючись, маю сказати. В гладко обтесаній скрині вже складено й шати для гостя, і вироби з золота тонко відлиті, і всі інші дарунки, що поприносили ви йому радники славних Феаків, даймо, крім того йому по триногу великому кожен і по котлові, а потім. З народу зібравши своїми втрати повернем. Важкий для одного це був би тарунок. Так говорив Алкіной і подобалось всім його слово. Потім вони спочивать по своїх розійшлися домівках. Ледве з досвітньої мли заясніла Еос розоперста. До корабля вони. З мідним усі поспішили начинням. Ходячи по кораблю, Алкіноєва сила священна порозкладала старанно під лавами всі ті дарунки, щоб не були на заваді гребцям, як за весла, засядуть. До Алкіноя посходились учту вони готувати, їм заколола бика, Алкіноєва сила священна, в честь темнохмарного зевса, Кроніда, що всім володіє, стегна спаливши, самі вони в учті розкішній велику мали утіху, співав перед ними співець божественний, славний між людом усім демодок. Одісей же до Сонця ясного голову все повертав з нетерпінням Коли вже зайде воно. Так прагнув він швидше від'їхати звідти. Так як в вечері жадає ратай, що майстерного плуга на новині цілий день йому втягнуть воли винно темні, і серцем радіє, коли вже на захід схиляється сонце і близько вечеря, і вже він іде, ледве тягнучи ноги, так же радів одіссей, як на захід схилилося сонце до веслелюбних феаків тоді він почав говорити до Алкіноя свою найбільше звертаючи мову. Олкіною, владарю в усіх племенах найславніший. Вирядіть в путь ви мене, узливання створивши, самі ж тут, будьте здорові. Зійснилось бо те, чого прагнув я серцем, і поворот, і коштовні дари. Хай, богови небесні благословлять їх, нехай безпорочною вірну дружину і друзів своїх у здоров'ї знайду я додому, вернувшись, ви ж залишайтесь на радість, дружинам, від юності любим, подругам вашим і дітям своїм. Хай богови пошлють вам всякого щастя, і хай люд ваш ніякого лиха не знає. Так говорив він, і всі це схвалили й погодились, гостя вирядить гідно в дорогу, усе бо він мовив доладно. От до окличника мовить тоді Алкіною Васила. Воду з вином розведи, понтоною в кратері й навколо. Всім піднеси, щоб могли, помолившися батькові Зевсу, гідно ми нашого вирядить гостя до рідного краю. Мовив він так і вино розмішав Понтоной медоплинне й кожному в кубок налив, і усі в своїх сидячих кріслах вічним блаженним богам, що простором небес володіють, стали творить узливання. Підвівсь Одісей Богосвітлий і до Арети, наблизившись, келих подав їй дводонний, потім промовив і словом до неї, звернувшись крилатим. Будь, володарко, здорова, на довгі літа, поки прийдуть старість і смерть, вони бо нікого з людей не минають. Я від'їжджаю, а ти. Будь щаслива у домі своєму з любими дітьми й людьми, усіма й владарем Алкіноєм. Мовивши це, ступив на поріг Одісей Богосвітлий, разом послала й окличника з ним Алкіноєва сила, щоб на швидкий корабель до моря його супроводив, слідом служебниць жінок Арета за ними послала. З випраним чисто плащем прямувала одна, і з хітоном друга добротну несла пригарну виробу скриню, ще одна з хлібом і темно червоним вином поспішала. До корабля підійшли вони всі, і до берега моря славні супутники, з рук їх принесені речі прийнявши, Склали на дно корабля і вино, і розмаїті наїдки. Для Одіссеї ж вони на кормі корабля їх швидкого килим послали ряднину, щоб міг на них він спокійно виспатись. Зразу ж тоді підійшов він до ложа і мовчки ліг спочивати. За весла вони посідали рядами, і линви від каменів дір в них пробитих, усі відв'язали, і нахилились гребці. І ударили веслами море, впав Одісеєві сон, найсолодший тоді на повіки, Не пробудимо солодкий, найближче до смерті подібний. Мов у полях жеребці, четвернею запряжені в повіс, мчать, як шалені під ляск батога по широкій дорозі, аж підіймається високо вгору, вони над землею, так піднімався і ніс корабля, а позаду багряна хвиля шумливого моря аж пінилась так бушувала, плив корабель неухильно вперед і ні яструб ні сокіл. Птах найбистріший не міг би у летові з ним порівнятись. Швидко летів корабель, морську розсікаючи хвилю, і муже везучи, що розумом. Був до богів лиш подібний, надто багато богоря зазнав він душею раніше, в січах тяжких з ворогами, у хвилях бурхливого моря, спав він спокійно тепер, про лихо колишнє забувши. Ледве на небо зоря світлосяйна зійшла провістити, близьке настання еос. Що з досвітньої мли виникає, а корабель мореплавний до острова вже наближався. Є на ітаці затока, що назву від Форкіна має, старця морського, при вході до неї два миси обабіч з моря схилясті й пологі всередині тої затоки. Миси від буйної хвилі, Її захищають, що зовні вітер здіймає Всередину бухти тієї зайшовши, без якорів кораблі добропалубні можуть стояти. Край узбережжя затоки стоїть довголиста олива, а біля неї чудова тіниста печера, священний захисток німф чарівних, що наядами їх називають. Є у печері тій амфор камінних багато й великих келихів, бджоли роями гніздяться в ній медоносні, є ще великі там кросна камінні, на них собі німфи тчуть пурпурово барвисті вбрання, що ж глянути любо, є й дзюркотливі джерела, два входи до тої печери, входом північним. І людям до неї проходити можна, вхід же із півдня лише для богів, і не вільно нікому з смертних проходити ним, богам лише вхід той відкрито. От увійшли вони в бухту знайому, і до половини на узбережжя положисте їх корабель із розгону вибіг, веслами руки. Гребців його так підганяли, з добре обладнаних лав корабля вони вийшли на берег, насамперед із корми одісея гуртом перенісши, разом з рядниною й килимом ясним, що в них спочивав він, на прибережний пісок, оповитого сном положили. Потім дарунки позносили що на дорогу додому славні феаки дали завдяки допомозі Афіни, склали докупи усе під оливу вони довголисту, одаль дороги, щоб шкоди хто небудь з людей перехожих, не наробив, поки сам Одісей ще від сну не прокинувсь, зразу ж додому назад попливли. Та землі потрясатель, грозьб б не забув, що раніше, Богорівному він Одісею, ними грозив, і у Зевса тоді попросив він поради. «Зевса, наш батьку, пошани ніякої поміж богами більше не матиму я, якщо смертні мене не шанують. Навіть феаки, що рід свій славетний від мене виводять. Я сподівався, що, лиш, перетерпівши лиха багато, вернеться все ж одісей. Повороту додому від нього не відбирав я, бо ти ж обіцяв головою, кивнувши. З плячим його відвезли на швидкім кораблі через море, і на ітаці садили, і численних дарів надавали. Золота й міді багато, і тканого безліч одіння, стільки і строї собі одісей не привіз би напевно. Навіть із долею здобичі. Цілим додому, вернувшись. У відповідь так йому Зевс, що хмари збирає, промовив Що це ти кажеш, землі, потрясателю, вельми могутній. Не зневажали тебе ще боги, та воно й неможливо не шанувати одного з найстаріших богів і найкращих. А як з людей, хто могутністю й силою слабших посміє, не поважать тебе, завжди ти зможеш його покарати. Отже, роби, як бажаєш, як серцю твоєму завгодно. Відповідь мовив йому посейдон землі потрясатель. Так би зробив я усе, як мовиш мені, темнохмарний, тільки тебе, я... Боюся, і гніву твого уникаю. Нині ж я хочу феаків, О той корабель причудовий, що із виправи додому вертається, в морі туманнім геть розтрощить, щоб назавжди одвикли вони подорожніх переправляти, ще й місто горою від них заслонює. Відповідь так йому Зевс. Що хмари збирає, промовив Друже мій. Ось як моєму то серцю найкращим здається. Тільки но люди із міста побачать здаля корабель той, що підпливатиме, в камінь його оберни біля суші, виглядом схожий на той корабель, щоб усі дивувались, люди, що довгою їхнє заслонено місто горою. Щойно почув ці слова Посейдон землі потрясатель, рушив він прямо до схерії, де проживають феаки, і там дожидав він. Близько вже був корабель мореплавний, швидко йдучи, наблизивсь до нього землі потрясатель, перетворив його в скелю. Долонею, вдарившись зверху, міцно його закріпив і сам відійшов після того. Перемовлятись словами, крилатими поміж собою, славні тоді почали моряки довговеслі феаки, переглядаючись, так поміж себе, вони говорили Лишенько, хто ж то швидкий корабель, що вертався додому, Раптом у морі спинив, коли близько він там показався. Так то один з них, то другий казав, а що сталося, не знали. Отже озвався тоді Алкіной і так до них мовив. Горенько, ось воно давнє збулося таке віщування, батька мого, що сказав, на нас Посейдон прогнівиться, тим, що ми через моря перевозці для всіх безодмовні. Прийде година, казав, коли наш корабель причудовий, що повертатися буде з виправи в туманному морі, бог нам розтрощить і довгою місто заслонить горою. Так повістив мені батько. І все це збувається нині. Отже, послухайте всі, і зробіть те, що зараз скажу вам. Не перевозьте нікого з людей, хто б до нашого міста не нагодивсь. Посейдонові ж зараз дванадцять довірних в жертву биків принесім. Може, зглянеться він і ласкаво міста не буде високою нам заслоняти горою. Так він сказав, і биків вони в страсі взялись готувати. Потім щиро благать почали владаря Посейдона, славні вожді та правителі всі феакійського люду, стоячи круг вівтаря. Одісей пробудився тим часом, лежачи на вітчизняній землі, та її не впізнав він. Бо не бував тут давно, крім того, палада Афіна, Зевсова донька туманом її огорнула, щоб часом хтось і його не впізнав, щоб самій йому все розказати, щоб ні дружина, ні друзі, і сусіди його не впізнали, поки на всіх женихах за зухвальство їх він не помстився. Ось чому нині. Здавалося, іншим у севла дереві, бухти вигідної плесо, І видкі узбережні стежини, і скелі стрімчасті й дерева, що порозростались навколо. Раптом підвівся і став, у рідну вдивляючись, землю, І голосно він заридав, по стегнах долонями вдарив. І в невимовному жалі до себе самого промовив, горе мені до кого, в яку я країну потрапив, чи непривітні та дикі тут люди, що правди не знають, чи доброзичливі серцем гостинні і богобоязні? Де ці скарби я великі подіну, і де ж це нарешті, я опинився. Було б таки краще мені у феаків там залишатися, вдався б до когось я з владців могутніх, хто полюбив би мене і до рідного вирядив краю. Де ж це сховати тепер я не знаю, а тут залишати, я б не хотів, щоб усе воно здобичу інших не стало. Горенько, несправедливі були і не дуже розумні славні вожді та правителі всі феакійського люду, вкрай мене інший вони завезли, обіцявши на острів, видний здаля на ітаку вести, і не дотримали слова. Зевс їм відплатить, благаючих всіх оборонець. Що й інших сам назирає людей і всім віддає по заслузі. Глянув тим часом скарби, я свої, та побачив, чи не забрали феаки чого, кораблем від'їжджавши. Мовивши так, заходивсь казани і три ноги лічити, й вироби всі золотії, і чудові одіння взористі. Не бракувало нічого. У тузі по рідному краю над узбережжям шумливого моря почав він блукати, тяжко сумуючи. Близько до нього підходить Афіна, в вигляді хлопця овечих отар пастуха молодого, ніжного вродою, наче якогось державця дитина. З гарним плащем добротканним, на плечах і згорнутим вдвоє, з списом в руках, а ноги, світлисті в сандалії і взуто, глянув на неї і зрадів Одісей. І, підходячи навстріч, так він промовив, і словом до неї, звернувшись крилатим Друже мій, першим тебе. Я у цій зустрічаю країні, будь же здоров і не стався до мене чуттям зловорожим, а порятуй мої речі й мене порятуй, наче Бога щиру благаю тебе і до колін я твоїх припадаю. Ти ж мені правду усю розкажи, щоб знав я напевно, що за земля, що за край, який його люд населяє. Острів то. Що звідусіль його здалеку видно, чи берег то суходолу родючого, що виступає у море. Відповідь мовить йому ясноока богиня Афіна, чи не дурний ти, чужинче, та й здалеку, мабуть, прибув ти, що запитав про цю землю у мене. Отож не така то вже й невідома вона. Багато хто знає про неї, і поміж тими людьми, що далеко живуть на схід сонця, і серед тих, що за ними на заході листім домують. Надто скеляста вона, так що кіньми по ній не проїхать. Та не така то вже й бідна, хоч правда, не дуже простора. Хліба родить вона, і вина виноградного завжди вдосталь, Бо часто й дощі тут ідуть, і роса випадає, і пасовиська для кіз і свиней тут чудові, І багато всякого лісу навколо й джерел із водою питною. Тим то, чужинче, і таки ім'я досягло і до трої, що десь далеко, як кажуть, лежить від Ахейського краю. Мовила так. І незламний, зрадів одісей Богосвітлий, втішений тим, що він в ріднім краю, як йому сповістила Зевса і до державного донька Палада Афіна. Отже, озвавсь він і словом до неї звернувся крилатим, та не повів усієї він правди, притримавши слово в серці, як завжди, Багато ховаючи мислей лукавих. Чув про ітаку давно я, ще бувши на криті розлогім, в морі далекому, нині ж, і сам я доплинув до неї з карбом своїм, лишивши і дітям іще стільки само, втік я від тіль безстроного там ортілоха, убивши, що народився від Ідоменея і накриті розлогім, в гонах швидких подолав навіть тих, хто й годується з цього. Хтів бо від мене він строї, привезену всю відібрати здобич, що стільки вже горя за неї зазнав я душею, в Січах важких з ворогами, у хвилях бурхливого моря, Бо не коривсь його батькові я, біля трої служивши в нього в загоні, а сам тоді власну очолив ватагу. Мідним я списом ударив його, коли він повертався з поля, а я із товаришем ждали його край дороги. Ніч тоді темна, все небо вкривала і жодна людина нас не побачила. В тайні і душу від нього забрав я. Тільки коли уже вбив ортілоха я гострою міддю, на корабель я побіг фінікіян славетних благати, вдар, пропонуючи їм і здобичі долю чималу, взяти, благав я з собою, мене й одвести аж у пілас чи до еліди священної, де владарюють епеї. Силою вітру про те, аж сюди їх пригнало. Проти їх волі обманювать, видно, вони не збирались. Отже, блукаючи, так, аж сюди уночі ми добились, в бухту на силу веслуючи, в'їхали ми, і ніхто з нас і не гадав про вечерю, хоч дуже були ми голодні, і тільки зійшли з корабля, як тут же і спать полягали. Зморений тяжко зразу ж. У сон я солодкий поринув, скарб фінікії мій з корабля позносили швидко, і там, де лежав я, поклали усе на піску прибережнім. Потім своїм кораблем у Сідонію край велелюдний знов попливли, я ж один із зажуреним серцем лишився. Так говорив він. Всміхнулась, тоді Ясноока Афіна, Ніжно рукою його приголубила, вигляд прибравши жінки ставної, вродливої, славною ще й в рукоділлі, і так йому мовила словом до нього, звернувшись крилатим. Хитрому ж треба й лукавому бути, щоб в підступах різних все ж подолати тебе, хоч би й бог із тобою змагався. Надто вигадливий ти і хитромудрий, ба навіть не хочеш, в ріднім краю опинившись, Оманливих слів і лукавства, любих тобі ще із віку дитячого, врешті зректися. Та перестань бо про це говорити. Умієм обоє ми хитрувати і смертних. Ти всіх перевищував завжди в слові й пораді, а я між богами безсмертними славлюсь розумом, гострим і хитрістю вдачі. Як же це й досі Зевса, дочки, не впізнав ти, палади Афіни? Я ж завжди в скруті якійсь біля тебе й від лиха тебе захищаю. Я ж учинила і те, що феакам ти був до вподоби, і зараз прийшла я, щоб разом подумати, як тобі бути, і заховати той скарб, що тобі на дорогу додому славні феаки дали за порадою й мислю моєю, і розказати, який тобі клопіт у власному домі доля готує. Ти все оце витерпіть конче повинен. Та не розказуй нікому з жінок чи мужчин, що вернувся ти із далеких блукань, а мовчки усе й терпеливо знось Із неваги і кривди, людському скорившись насильству. Відповідаючи, мовив тоді Одісей велемудрий важко богини зустрівши. Тебе упізнати людині, хоч би й досвідченій, в постатях різних себе ти являєш. Знаю те добре я й сам, що була ти до мене прихильна. В дні, як під троєю ми, Ахеїв сини, воювали, а як уже зруйнували прямове місто високе, і на кораблях отплили, і Бог всіх Ахеїв розсіяв. Більше я, Зевсова доню, не бачив тебе і не помітив, щоб на моїм кораблі ти мене від біди захистила, довгий бо час по світах з розкраєним серцем у грудях я проблукав, поки злиха богови мене врятували. Тільки як я опинився в родючій країні Феаків, словом мене підбадьорила та й завела до їх міста. Нині ж ім'ям твого батька благаю уклінно, не вірю, що на Ітаку я здалеку видну прибув. Мабуть, в іншій я опинився країні, а ти, лиш глузуючи з мене, розповідала те все, щоб серце мені одурити. Отже, скажи, чи справді я вмилу приїхав Отчизну? відповідь мовить йому. Ясноока богиня Афіна, завжди однакові в грудях у тебе усі міркування, тим то й не можу тебе, бідолашного я залишити, ти бо й привітна людина, і розумом бистра й розважна, кожен із радістю інший з далеких блукань, повернувшись, біг би до власного дому, дружину побачити й діток. Ти ж не інакше як все розпитати і вивідать хочеш, поки не впевнися сам, у дружині, що, сидячи дома, все дожидає тебе і в смутку й сльозах безустанних ночі безсонні і дні, їй безрадісно довгі минають, навіть і сумніву все ж я не мала, я глибоко в серці знала, що вернешся ти, хоч супуців своїх і утратиш, та не хотілось, однак, з Посейдоном мені сперечатись, брат, бо він батька мого, на тебе ж палає у серці гнівом за те, що коханого ти осліпив йому сина. Ну мо, ходім, покажу я ітаку, щоб сам ти упевнився. Ось і затока в честь Форкіна, названа старця морського, край узбережжя, он, бачиш, стоїть довголиста олива, а біля неї чудова печера тіниста, священний захисток німф чарівних, що наядами їх називають. Це ж бо та сама печера, простора, склепінням високим, де гекатомби добірні ти німфам у жертву приносив, далі там Нерід гора густими укрита лісами. Сими словами богиня тумани розвіяла, й острів весь показався і незламний, зрадів одісей богосвітлий, край свій, побачивши й землю, Родючу він став цілувати. Потім до німф розпочав він, здіймаючи руки, молитись, німфи наяди, зевсові, доньки, вже й бачити вас я не сподівався. Прийміть же моїх молитов привітання щире, як і раніше. Подаруємо ми вам дарунки. Якщо зласкавиться Зевсова донька, що здобич дарує, і жити мені ще дозволить і любому сину зростати. Відповідь мовить йому ясноока богиня Афіна Та не турбуйся, не цим тобі треба тепер клопотатись. Швидше сховаймо у глиб божественної цієї печери скарб твій увесь, щоб там. Залишатися міг він безпечно, і поміркуймо самі, як краще надалі нам бути. З цими словами богиня пройшла під похмуре скліпіння, помацки в пітьмі, шукаючи закутків, слідом за неї золото ніс Одісей із міді міцної начиння, і шати розкішні, усе, що феаки йому дарували. Все поскладали дбайливо і скелею вхід завалила донька гідодержавного зевса Палада Афіна. Сидячи разом під тінню оливи священної, стали вдвох міркувати вони, як женихів знахабнілих позбутись. Першою річ почала ясноока богиня Афіна. Олетіт богорідний, удатний на все одіссею, ти поміркуй, як прибрати до рук женихів безсоромних. Три уже роки зухувало, вони хазяйнують у тебе, сватають жінку твою, богорівну й дари їй приносять. Та дожидає всечасно тебе вона серцем печальним. Кожному з них, обіцяючи, всім подає їм надії, вісті усім розсилає, та іншого думкою прагне. Відповідаючи так, говорив одісей велемудрий леле, то доля лиха, Агамемнона, сина Атрея, так же раптово й мене спіткала б сьогодні в моєму. Домі, Якби наперед ти, богине, про це не сказала, дай же пораду, як краще на них я помститися маю. Стань біля мене сама, вдихни мені сили й відваги, як і тоді, коли строї, ми світлу намітку зривали, як допоможеш так щиро й тепер ти мені ясноока, то поталав би мужів я за триста. Удвох із тобою, тільки ласкаву богини Владарко дала допомогу. Відповідь мовить йому ясноока богиня Афіна, буду весь час я з тобою самого тебе не покину. Щойно до справи візьмемося ми. Тоді я гадаю, вже не один з женихів, що твої проїдають набутки. Кров'ю і мозком своїм обрискає землю навколо. Тільки зміню тебе так, щоб люди ніяк не впізнали. Зморщу прекрасну я шкіру на тілі твоєму внучкому, і над чолом твоїм русе понищу волосся і лахміттям постать прикрию, щоб кожен, хто гляне на тебе, жахнувся. Мутними очі зроблю раніше такі ще прекрасні, щоб і усім женихам ти на вигляд огидним з'явився, і навіть дружині і синові, що їх удома лишив ти. Сам же ти спершу знайди старого свого свинопаса, що стереже твої свині і тобі увесь відданий щиро. Любить він сина твого й пенелопу розважну шанує. Біля свиней його знайдеш. Там гурт їх чималий пасеться, близько воронячих скель недалеко джерел Аретуси. Жолуді ситні їдять вони, там і п'ють темно-чорну воду, отож бо і салом жирнющим вони обростають. Там зупинись і, Підсівши, про все, розпитаєш у нього. Поки я в спарту подамся жінками вродливими славну, щоб Телемаха покликати сина твого дорогого, що в лакедемон просторий навідався до мене лая, може, дізнається там, чи є ти де небудь на світі. Відповідаючи, мовив тоді Одісей велемудрий. Чом же ти, знаючи правду раніше йому не сказала? Чи не на те, щоб і він, в неспокійному морі блукавши, лиха, натерпівся, й інші прожиток його проїдали б? Відповідь мовить йому Ясноока богиня Афіна. Клопіт, про нього, нехай твого серця тепер не турбує. Я бо сама виряджала його, щоб у цій він виправі доброї слави набув. З ним жодного лиха не сталось. В домі Атріда спокійно сидить він у повнім достатку. Правда, із чорним своїм кораблем тут чигають на нього молодики, щоб раніше убить, ніж в отчизну приїде, тільки не буде цього. Земля бораніше покриє не одного з женихів, що набутки твої проїдають. Мовивши це, одіссея жезлом доторкнулась Афіна, зморшками вкрилась на тілі гнучким його шкіра прекрасна, і над чолом його русе облізло волосся, і постать згорбилась раптом уся. Так неначе водряхлого старця, вмить помутніли і очі раніше такі ще прекрасні, дранила хміття брудне і хітон вона зовсім дірявий, димом пропахлий гірким, подала на готу йому вкрити. Зверху ж на плечі йому облізло накинула шкуру, оленя бистрого, палку дала йому в руки й за спину, Латані вбогі сакви на вірьовці замісто ременю. Змовившись так, розійшлися вони, подалася Афіна в Лакедемон прекрасний, Щоб сина вернуть одісею.